Знову піна. Дніпряни скаржаться, що в озеро Куряче невідомі продовжують зливати хімічні речовини. Подробиці упродовж випуску. Наближається до 42. Долар дорожчає вже третій тиждень. Чому і чого українцям ще очікувати від зеленого? Замість звичайних клумб, килими, казкові герої, тварини та маленькі будиночки. Як дніпряни прикрашають двори і що про це думають сусіди? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. У Нікополі від російського обстрілу постраждали 5 людей. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. У стані середньої тяжкості до медзакладу відвезли 37-річного жителя. Інші лікуватимуться амбулаторно. Це дві жінки і ще двоє чоловіків. У місті пошкоджені багатоповерхівки, приватні підприємства, авто та хлібний кіоск. 39. Стільки від початку року на Дніпропетровщині відремонтували шкільних укриттів. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Там кажуть, нині ще 30 у роботі. У сховищах облаштують усі потрібні комунікації. Також встановлять і телевізори, аби малеча могла дивитися розважальні відео. Крім того, буде куточок для психологічного розвантаження. У нас є санвузли для дошкільнят, саме початкової школи. У нас є медичний куточок, як ви побачили, у нас є психологічне розвантаження, ми вже зробили. Педагоги наголошують, такі укриття дозволять дітям повноцінно розвиватися та отримувати нові знання у безпеці. Діти можуть навчатися, і що дуже важливо, що це безпечно і комфортно. Завдяки облаштуванню цього укриття діти дійсно мають комфортні умови перебування, вони можуть уже розвиватися, вони можуть спілкуватися один з одним. Він дуже мотивований і робить усе можливе, аби одужати. Так медики кажуть про добровольця з Нікопольщини, який нині проходить лікування у реабілітаційному центрі Дніпра. Виконувати вправи захиснику допомагає чотирилапий друг. Хто він і що про своє поранення розповідає доброволець? Дивіться у наступному сюжеті. Ще нещодавно він зовсім не міг стати на ногу. Станіславу 39. Чоловік-доброволець з Нікопольщини. Раніше працював на заводі і мав бронь. Та за прикладом брата пішов до ТЦК. Хоч рідні, каже, були проти. Звісно, всі були проти, але борг треба віддати державі. Тому я вирішив піти. Із квітня 23-го року був на фронті, розповідає захисник. Воював на Донеччині. Там і отримав тяжке поранення – перелом стегнової кістки. Виходить, у нас заміна була особового складу. І при виході ворожий дрон прилетів, скинув гранату. Спочатку на Курахову відвезли до госпіталя. Надали першу допомогу, потім в Покровськ, потім Петропавлівка, потім Дніпро. У Дніпрі Станіслава направили до реабілітаційного центру. Тут він проходить лікування вже понад 2 тижні. Кожен ранок з 9 години до 10 я займаюся. Роблю вправи, згинання, розгинання, масажі і потім ще після обіду займаюся. На заняттях захисник не сам. Вправи разом зі Станіславом виконує і пес Вайт. Кожен ранок він приносить м'ячик, в нього є улюблений вій. Ми з ним граємося, проходимо таку терапію. Взагалі супер, я довольний. Собака приходить до добровольця разом із фізичною терапевткою Дариною. Вона розповідає, цей пес з Луганщини. Сюди його привіз військовий і коханий дівчини, коли був на ротації. Тепер він допомагає у лікуванні. Станіславу ж зараз треба збільшити м'язову силу, додає лікарка, аби коліно згиналося мінімум на 60 градусів і пацієнт міг без проблем ходити. Для цього захисник виконує різні вправи. Це концентричні вправи, силові вправи з обтяженням, вправи на розтяг, вправи для того, щоб він спирався на цю кістку і це покращувало остеогенез, тобто формування кісткової тканини. Тим часом Станіслав вже будує плани на майбутнє і мріє повернутися до побратимів, коли одужає. Я вірю в те, що я буду ходити без цих штучок. Айміна Арнаут, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
Моторошна автотроща. Зранку на трасі Кривий Ріг-Дніпро сталася потрійна аварія. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Там кажуть, шофер іномарки не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і врізався у два легковики. Серед постраждалих – і водії, і пасажири. Загалом травми отримали 7 людей, 3 з них – діти. Усі обставини події з'ясовують правоохоронці. Дніпропетровщина у вогні. За останню добу у регіоні сталася 81 пожежа на природі. Про це інформують в управлінні ДСНС області. Рятувальники кажуть, горіли суха трава та сміття, а ще було по кілька займань у лісах і сільгоспугіддях. Загалом вогонь знищив понад 72 гектари території. Надзвичайники закликають жителів дотримуватися правил пожежної безпеки і нагадують, для порушників передбачені не лише штрафи, а й кримінальна відповідальність. Поранив перехожого та втік. У Дніпрі затримали 27-річного нападника. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. Кажуть, на вокзальній площі між двома чоловіками стався конфлікт. Тоді один із них вдарив іншого ножем у живіт. Потерпілому викликали швидку. Зловмисника ж розшукали. Нині йому повідомили про підозру. Був за декілька кілометрів від дому виснажений і голодний. Правоохоронці Синельниківщини розшукали 13-річного хлопця, який зник 19 липня. Про це повідомляють в управлінні Нацполіції області. Пошуки тривали майже 8 годин. Дитину помітили у потязі, який їхав до Дніпра. Нині із неповнолітнім усе добре, він уже вдома. Дніпро готовий до опалювального сезону вже на 60%. Такі дані мерії. Там кажуть, у місті замінюють теплотраси та ізоляції. Нині у розпалі роботи в індустріальному районі. Там фахівці демонтували плити та старі комунікації. І проклали приблизно 800 метрів нової труби. Загалом же по Дніпру замінили вже понад 21 кілометр мереж. Струм – так називається урядова гаряча лінія, яка запрацювала в Україні. На ній можна проконсультуватися з енергетичних питань, повідомляють у відомстві. Зокрема, дізнатися про ситуацію в країні, отримати інформацію про державні фінансові програми підтримки встановлення додаткових потужностей генерації, а ще запитати про те, як посилити енергонезалежність своєї оселі чи підприємства. Гаряча лінія працює цілодобово та безоплатно. В Україні зникнуть 500-гривневі купюри. Щоправда, не всі, інформують у Нацбанку. І додають, з обігу планують вилучити гроші старого зразка 2003-2007 років. Їх поступово замінять на сучасні, бо вони більш захищені. Зміни планують запровадити вже з 1 серпня. Він наближається до 42 гривень. Це про долар. Зелений стрімко повзав вгору вже третій тиждень. І подорожчав на гривню, кажуть експерти. І з чим це пов'язано, чого ще очікувати від іноземної валюти, і як це вплине на українців? Відповіді на ці запитання знає Оксана Ващенко. Зелений здорожчує. Його ціна вже перевищує 41 гривню за 1 долар. Болює, як кожну людину. Але ж не настільки, щоб від цього спалахувати. У мене немає таких запасів, якщо я щось відчував. По цінам відчуваю. Причина подорожчання долара пов'язана з можливим дефолтом України з комерційних зобов'язань, яке мало відбутися у середині серпня, вважають експерти. Уряд України домовився з нашими позичальниками і відповідно отримав продовження розстрочки по цій виплаті. Чи варто скуповувати валюту? Економісти не радять цього робити. Будь-яке підвищення попиту на валюту зараз – це підвищення вартості той же валюти. Причому зверніть, будь ласка, увагу на маржу, різницю між покупкою і продажем. Сьогодні вона вже дорівнює гривні. Тобто це вже йде спекуляційний попит. Курс іноземної валюти – індикатор стану економіки країни, констатує експерт Михайло Крапивко. Проте обвалу гривні не прогнозують. Я все ж вважаю, що слишком
Большой девальвации не будет, потому что есть параметры, которые закладены в держбюджет. И если они будут порушены, это будет очень погано для бюджетной программы. Ціна на товари та послуги поступово збільшуватиметься. Проте причина не в подорожчанні долара, а в збільшенні внутрішніх витрат виробників продукції. На щастя для нас, для мешканців України, не так швидко курс долара впливає на ціну на продукцію в магазинах, тому що є певні підряди, є певні зобов'язання. І тому, якщо курс долара і далі буде здорожчувати, то вже ж ціни на товари будуть здорожчувати так само. Але це відбудеться не раніше, я думаю, чим за 2-3 тижні при збереженні тенденції збільшення долара. Експерти прогнозують, що гривня й надалі дешевшатиме, проте наголошують, підстав для паніки та скуповування іноземної валюти немає. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині пенсія вища за середню – понад 6 тисяч гривень. Про це повідомляють на вебсайті Open Data Bot. Аналітики кажуть, найвищі ж виплати у Києві, найнижчі – на Тернопільщині. Нині менш ніж по 4 тисячі гривень отримують майже 4,5 мільйони українців. Водночас по країні на 8% зросла середня пенсія. Вона становить 5 тисяч 816 гривень. Знову піна. Дніпряни скаржаться, що в озеро Куряче невідомі продовжують зливати хімічні речовини. Наша журналістка Вікторія Горохова прибула на місце, аби розібратися в ситуації, і вислухала скарги від місцевих. Деталі дивіться у сюжеті. Дніпро. Житломасив Лівобережний 3. Озеро Куряче. У водоймі піна заввишки у метр. Це відео ще за квітень 2024-го. Я чула пару разів, що це автомийки роблять викиди. Чула навіть, що якусь з них закрито було після якогось скандалу. Але знову повторюється. І на цей раз невідомо, звідки це. На календарі вже липень 2024-го. Ситуація на озері повторюється. Водойма з піною та сміттям. Так нині виглядає озеро Куряче. Місцеві вже не вперше скаржаться, що невідомі зливають сюди хімічні речовини. Всі служби нам кажуть, та не може бути, тут нічого не мило, тут немає ніякої каналізації. Ну ми ж бачимо, що вона так і є. Дніпрянка Тетяна живе поруч. Чи не щороку скаржиться на забруднення. Активістка каже, водойму треба рятувати, бо страждають не тільки люди, але і тварини. І спостерігаємо оцей безлад на наше озеро, оце напасть оця. Кидають піну. Піну, вода якась з хімічним видом. І я не знаю, я можу сказати, що це якісь мийки, автомийки, може, причасні. Жителька впевнена, саме автомийки на Лівобережному 3 забруднюють водойму. Яким чином вони миють машини, куди дівається їхня вода після мийок? Все ж таки це питання дуже відкрите. Воно повинно бути десь, розібратися з цим питанням. Може, це в них якась аварійна ситуація, всяке може бути. Може, вони навіть не знають, що воно сюди йде. Думку жінки підтримує і Тамара. Каже, проблеми з піною бачила іноді, але забруднення сміттям від людей спостерігає постійно. Я б не сказала, що це вже озеро, це вже болото. Бо люди, котрі там кладку зробили, і люди скидають там сміття. Тому озером це назвати важко. Що тут думати? Якщо люди, котрі тут живуть, скидають туди сміття, то нічого дивного, якщо і відходи зливаються. Хоча, наскільки я чула, це дуже давня практика зі злиття відходів. Хоче зберегти озеро і пані Віра. Жінка купається в цій водоймі. Згадує, років 5 ще ходив корабель та чистив Куряче, але зараз вона тільки забруднюється. Це ж природній істочник, його ж треба багатство нашої землі берегти. Зараз вон стоять у нас впереді на Донецькому шосе дві мойки, і видно, що в воді є хімічні, от іменно хімія, да, які миють машини, і чогось їх не закривають. Це, мабуть, є труба, ми не бачили, але розмова
кажуть, що да, що ходила якась госадміністрація і так не дійшли туди. Перевірку води в озері Куряче фахівці Дніпровської міськради проводили наприкінці квітня цього року. Експрес-тест визначив, що показники переважно в нормі, перевищені лише pH. Це означає високу лужність води, що може шкодити живим організмам. Чи несуть загрозу озеру місцеві автомийки? Журналісти відкритого розкажуть вже незабаром. Стежимо за ситуацією. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Завоювали дві бронзи та срібло. Скелелази з Дніпра і Нікополя стали призерами етапу Кубка Європи. Йдеться про Іллю Єгоркіна, Рафаель Казбекову та Дар'ю Ткачову, інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Змагання проходили у Словаччині. Двоє легкоатлетів із Дніпропетровщини стали призерами міжнародної матчевої зустрічі Ю-23 у Польщі. Про це інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. Олександр Унуфрієв став абсолютним чемпіоном у стрибках із жердиною з результатом 5,4 метра. А Анна Орлова – срібною призеркою в естафеті 4 на 100 метрів. Також атлетка виборола бронзу на дистанції 400 метрів. За перемогу змагалися спортсмени з України, Польщі, Чехії та Угорщини. А наш баскетболіст Володимир Конєв у складі збірної України виборов бронзу на турнірі у Тайвані. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. У фінальному матчі проти американців спортсмен оформив дабл-дабл з 15 очками та 11 підбираннями. Українці виграли з рахунком 82-78. Загалом же за підсумком турніру наша держава посіла третє місце у рейтингу із 6 перемогами у 8 матчах. І маємо нагороди з Кубка України з греко-римської боротьби. Призерами змагань стали троє спортсменів із Дніпропетровщини, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Кажуть, золото здобув Сергій Омелін, а дві бронзові медалі завоювали борці Микола Лісовець і Володимир Яковлєв. Замість звичних клумб – килими, казкові герої, тварини та маленькі будиночки. Саме так деякі дніпряни прикрашають територію біля своїх осель у різних куточках міста. Що думають місцеві про творчих сусідів, знає наша Антоніна Чуйко. У одному з районів Дніпра місцеві просто у дворі створили ось такий затишок. Біля лавок розстелили старі килими. Так би мовити, дали їм нове життя. Та чи всім мешканцям будинку до вподоби така окраса? У наш час можна сказати стильно, модно, молодіжно. Так, скажемо, на смак любителів. Дуже цікаво, воно мені не заважає. Можливо, це навіть родзинка цього двору. Я таке не одобрюю. Це вже минуло. Хоч я також з тих років, але це минуле. Обговорювали килими і у соцмережах. Дехто підтримував, а дехто навпаки. Краще б віддали в притулок для тварин. Здається мені, що треба було ці доріжки на фронт пацанам в окопи відправити. У цьому дворі на житломасиві «Північний» 110 килимів. Постелив їх дідусь, який мешкає в одному з будинків. Крім них, господар ще облаштував клумби. Місцеві кажуть, до квітів виходить щоранку. Дуже гарно та дуже добре. Ця людина і за квітами, і за деревами, і за всім на світі доглядає і поливає. Не лише килимами єдиними в іншому районі Дніпра на Тополя 2 двори прикрасили етностилем. Поставили дерев'яний тин, керамічний посуд і незвичайних тварин. Ось така цікава тваринка у нас на подвір'ї. Не знаю, хто це, козлик чи що, але дуже незвичне і прикольне. Подібний декор є чи не у кожному дворі Дніпра. За прикрасу жителі беруть все, що є вдома. Старі іграшки, посуд, деревину та пляшки. Антоніна Чуйко та Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
Аномальна спека дісталася й Антарктики. Останнього тижня на українській станції «Академік Вернадський» зафіксували значне підвищення максимальної добової температури. Вона зросла на понад 8 градусів, і це у розпал зими, підкреслюють у Національному антарктичному науковому центрі. Вчені кажуть, якщо такі випадки почастішають, пришвидшиться танення льодовиків. А це загрожує руйнуванням різних екосистем як самого крижаного континенту, так і океану навколо нього. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі Відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.